ні. Так і вони нахід. Молодий. Іди. Відчувай, що молодий. Співай. Співай. Стоп, дума, коли сам. Іди. Бой под мостом, помолись я с мостом. Серьезно. Мы приехали с Киевской области, Макаревский район, село Пасова. И как раз все участники, это есть коренные жители этого села. Как раз вам покажем пару песен нашего села. Ой, ветер повевает, лезяю падает, ой, плаче тоже девчонка. І тепер є така пісня, ну, посюди співають, Василіка. В нашому селі брали кочеріжники, прорачі, і витанцьовували цю пісню. Це були такі старі баби, така була колись мода. Ну, таке воно, от виходили так і витанцьовували цю пісню. Да. Ні, це ми без того. Без того. Це Василіка. Беремо без музики. Кажуть люди, та що я є лиха. Ти хочеш ходім на дивоньку, щоб пеки носити.
хлопик носити. Та й не косив я, не в'язавий я, не водой носи. Геде, пошла волосся, три парка пошли потопити. Пошла волосся, три парка пошли потопити. Так хоч я в тебе та залипаника, сміття купова, а ти дають мені сороківку, я не хочу брати, дають мені сороківку, я не хочу брати. Дай на раяли та старі люди, на лего звози, і ти буде твоя синиченька ще лучше родити, буде твоя синиченька ще лучше родити. Дай родила, дай на неводниці, а сінки вчені, гейці, купив вас і Василисі зелену спотіцю, там я вийду, я й до саму рота, зелена спотіцю, гейця, сюди, сюди повернуся, гарна молодиця, сюди, сюди повернуся, танцювали на кочерах. Так, але ви їсте пертани, чи коли? Чумака. От зараз посидимо на джинниці. Одна пара буде танцювати. Давай карафи. Давай карафи. А де тут карафи? Чумак. Ми покажемо вам танець. Цей танець якраз танцюється по нашому посому району. Це колись танцювали старі бабі, а тобі пішла мода на карабет, яблочка, такі атрі. І той чумак, і кадрі наша, вона вийшла із моди. Ні, це чумака покажемо. Покажіть, що ти робиш чумак. Thank you.
цієї бригади, і ви завідуєте клубом, чи ви їжу повсюду, так дуже приємно, коли всюди діти ждуть. Але ви маєте, чи ви маєте певну освіту? А я навчаюсь. А, навчаюсь. Да. Але ну, так як вчити співати, ну це автентика, тут вчити не треба. Ми, а хто колись вчився? І сходили з баби, співали. Так. Ми тепер так сходимось. Все зрозуміло. Отак, який народився, такий і виводився. Друзі, я представляю Київський національний університет культури і мистецтва, кафедра фольклористики, народного пісенного та хорового мистецтва. Я завідую секцію фольклористики і керую вже 23 роки фольклорним ансамблем «Кралиця», який їздить в фольклорні експедиції, студенти їздять, записують. Ми багато гастролюємо, багато записуємо, багато маємо матеріалу різного. Випустили, ну вже, штук 10 компактних дисків. Студенти міняються, і в мене переді мною стоїть таке, тобто перед нашими викладачами, переді мною таке завдання, щоб навчити дітей співати. Тому що в основному приходять діти без музичної освіти. У нас немає, якби є така можливість приймати на секцію фольклору без музичної освіти. Тобто базовий там культосвітнє училище або музучилище, це не принципово. Головне, щоб могли співати, хоча б трошечки інтонувати. Любили цю справу, це головне. Якщо будуть любити, тоді можна з ними щось робити. Можна щось ліпити, виліплювати. Я завжди шкодую мені, коли приходить 4 роки, як сказати, такого нашого творчого, творчої роботи, 4 роки проходить і розстається. Надзвичайно, це дуже велика для мене психологічна травма, тому що вже звикаєш до них, вони співають, і потім йдуть, десь собі роблять. От Олексій, він не представив, що він з Київського національного університету. Я не вправився ще. Так. Він також навчається у мене, якраз на нашій секції. Він не представився, просто завжди скромно. Він говорить, що десь він учиться. А так він в нас навчається, так що це він з нашого університету. Я, щоб довго не говорити, бо мені тут сказали обмежений ліміт, ми ще зустрінемось і ще з вами поговоримо, поспіваємо, якщо хочете. А зараз хочу просто наголосити на тому, що тут в основному студенти, в нас на секції 40 чоловік, від першого до п'ятого курсу, 40 чоловік навчається, ну сюди плюс-мінус 15, 14, десь так, десь підійду ще також. Співаємо в основному, бо репертуар почався, колектив із репертуару базувався на Житомирщині, тому що я сам в Житомирській області, наголошую також. Мати мене українка, а батько старовір, русський старовір. Так що це у нас в репертуарі як і російські пісні, села російські пилипи старовірів, так і українські пісні. Це в основному базувалося на Житомирщині. Потім студенти приходять, готують різні програми, коли здають державний іспит, вони готують різні програми свого регіону. Тому що тут представлено всі регіони. Харків, Вінниця, Дніпропетровськ, Полтава, Анапа, Росія, Київ, господи, Рівне, Чернігів, Черкаси, Київ, Київ, Черкаси, Волинь. Я думаю, зараз осінь, весільна пора, я думаю, що треба було заспівати весільну пісню. Пилетів, давай. Ну давайте Анапа. А Анапа, давайте починати. Yeah.
ще Львівщини, тобто, якщо говорити так географічно, вона ближче сюди, тобто нижче по карті тут до Полтавщини. Заспівала Юрія Юріна, я вже казав, Краснодарський край, Росія, другий курс. У мене вже двоє від вас. Цього року також першокурсниця поступила. Я ще раз наголошую, в мене головне завдання – навчити дітей співати, привити любов до пісні. Зараз попробуємо також чернігівську пісню. Це Поліська, туди під Білорусь, там діалект трошечки інший. Виконувала Утіння, студентка другого курсу Тішенко Анна. Випливало я. Чернігівщина, це випускниця, можна там стоять якраз бачу. Випускниця Аліна Князікевич, вона зараз старший науковий співробітник Київського, тобто музею архітектури та побуту у місті село Перегово. Тобто, якщо ви зачули такий музей, то вона там якраз зараз працює. Пісня «Річна над моєю хатиною». Надимаю хатиною, чорна хмара стала, чорна хмара стала, що є на мене вже мало.
часок, дай ляжи ми спати, єдина, воєнна кроваті, да розкажу я того пєсо. Thank you.
Концертів, забав. Отож, приєднуйтесь до нас. Займайте на кращі місця біля сцени. Підходьте. Не розпочинати. Доброго дня, Луцьк. Доброго дня, лучани. Де хто чує, підходьте до нас. До центральної сцени. У Луцьку у нашому, на нашій Волині сьогодні свято. Стартував 7-й міжнародний фестиваль фольклору «Берегиня». Будь ласка, всі, хто чує у різних куточках, до нас підходьте. У рамках цього фестивалю відбувається безліч дійств. Сьогодні о 19-й годині вечора в обласному музично-драматичному театрі буде відбуватися обжинкове дійство. І один з номерів сьогодні вам представлять тут, на цій сцені, колектив з Камінь-Каширського району, село Оленине, фольклорний народний аматорський колектив «Дубровойка». От нехай покажуть нам, як в Камінь-Каширському районі збирають ягоди. Отож, для вас колектив «Дубровойка». Дуже маленькі лодки, я дуже маленькі лодки, той пунчем по ягодах. Наберемо я Oh,
Да, років 55. Давайте ся, я водой кидаю.
Волині збирають гриби та ягоди. Дякуємо вам! А ми нагадуємо ще раз, що у нас на Волині 7-й міжнародний фестиваль фольклору «Берегиня». До нас, у наше місто, з'їхалися багато колективів з різних регіонів нашої неньки України, а також багато закордонних колективів. Отож, ми мусимо їх тепло зустріти, радісно, ми посмішками та щирими оплесками. А зараз на цій сцені наші гості, народний фольклорний колектив «Золоте Гроно» Раденського сільського будинку культури Цюрупинського району Херсонської області. Зустрічайте їх керівник, заслужений працівник культури України Наталія Ренішевська. Oh!
Народна пісня, як приходжу я додому, трохи був я на їх. А ми
продовжуємо наш такий концерт з назвою «Народна спадщина». Там, де всі колективи з різних регіонів нашої України виконують українські народні пісні. І зараз запрошуємо на сцену фольклорний ансамбль «Кралиця» Київського національного університету культури і мистецтв. Керівник, заслужений працівник культури України Іван Синельников. На сцені фольклорний ансамбль «Кралиця» місто Київ. Молодой, ми старя водила, за собою молодой.
вона мамі рибку такою. Oh, yeah.
фольклору «Берегиня», народний фольклорний ансамбль «Маланка» Полтавської державної аграрної академії. Керівник Юлія Глущенко. Yeah.
Позоче, та й не сам'є.
ансамбль «Маланка». Щиро дякуємо, всіх вітаємо з святом щастя, здоров'я і процвітання вашій Берегині. До зустрічі! Фольклорний колектив «Золоте Гроно». Oh.
жінко милаю, я тебе, жінко, питаю, а де спали гості у моєму домі, коли мене дома не була? А де спали гості у моєму домі, коли мене дома не була? Спало майко над столом, а ми так під столом. Млако Михайло, привіршен Дебайло, мене молодоє дівчатка. Млако Михайло, привіршен Дебайло, мене молодоє дівчатка. Я ж тебе, жінко, не лаю, я ж тебе, жінко, благаю, щоб не було більше гостей в моїм домі, коли мене дома не буде. Щоб не було більше гостей в моїм домі, коли мене дома не буде. Як прийде? А ми продовжуємо наш концерт різних колективів з різних регіонів нашої України. І запрошуємо на цю сцену Народний театр фольклорної пісні «Дивина» Донецького національного університету. Будь ласка, зустрічаємо. Люди, підходьте до нас, бо такого ви більше не почуєте і не побачите. Народний театр фольклорної пісні «Дивина». Yeah.
заплакала. Yeah.
Дякуємо колективу з Донецької області. Народний театр фольклорної пісні «Дивина» Донецького національного університету. Дякуємо, дівчата. А ми продовжуємо наш концерт колективів, які з'їхалися з різних регіонів нашої України. І зараз на цій сцені колектив з Чернівецької області. Фольклорний колектив «Калинонька». Художній керівник Василь Репчук. Чернівецька область. Thank you.